О! Людина грає, збиваєш його, да. Наступне. Маленький пісюн. От! Red так flag. Де ж це ред флаг? Та нахуй ти палишся, сядь, бля! Маленький пісюн – це не ред флаг, ніхто не аплодує маленьким пісюнам. Це ред вимпел. Немає, гожу. Вимпел. Покажи. Це ред прапорець, зрозумів? Так, це і останнє. Це ред стрічка. І останнє – немає бізнесу. О, власного бізнесу. Все, немає добав. Власного бізнесу, це ред флаг. До він побачення. Найманий працівник. Отже. Я блять, як вдома сидіть, піздець, а як немає власного бізнесу, хуйня. Ваня, 6. І це все одно більше, ніж у Кості 4. Але у нього балів за гру. І останній у нас Рома. Рома, поїхали швиденько по твоїм. Давай швиденько. Егоїст. Наступне, Бріджі. Бріджертони. Ой, почекайте, а зараз перевіримо. Капрі. Ні-ні-ні, ну це ж одне і те ж. Та ні, а бляха. То, блядь, а в чому різниця? Бріджі чуть-чуть вищі, капрі вже чуть-чуть тричверткові. Різниця в тому, що це капрі дівчат, а у хлопців брідж. Капрі – це конфета сосатіна. Капрі – це регіон в Італії. Ні, дивись, якщо побачите чоловіка в капрі, ви ж відрізнете їх від бріджі, а капрі – це ред флег? Дивлячись, який чоловік зрісту. Маніпуляція, ладно. Секунду, бріджі ви поаплодували, капрі. Ні, то стоп, блядь! Так це півбала, півбала, півбала. Що ви? Це два різні поняття, два різні слова, два рази поаплодували. Довгі шорти. Капрі в нос. Капрі в нос, так капрі в нос.